Забудова ділянки на вулиці Собранецькій, 16А, 1-2 стало для будинку сім'ї Поповичі з Ужгорода фатальною, адже порушені будівельні норми. Підкопалася під наш будинок фундамент 2,5 до 3 метрів, в глибину 30-50 сантиметрів. Почав дом, сів фундамент, потріскали всі стіни. Зробила нам великі незручності, як матеріальні, так і моральні. Повинна була відступити 1 метр, не підкопувати, не замуровувати газову стіну і не трогати, як можна будуватися над моїм дахом. Хто видав такий їй проєкт? Родина Поповича вважає будівництво незаконним. Кажуть, історія розпочалася ще у 2009 році, коли виданий дозвіл і проєкт, а земельну ділянку забудовник придбав лише у 2014-му, через 5 років. Саме будівництво почалося у липні 2020-го. Ми подавали адвокатські запити, скарги, звернення, заяви в різні інстанції, у правоохоронні органи зверталися, у прокуратуру. Дозвіл на будівництво приміщення 1 та 2 по Собранецькій, 16А. Як бачите, проводиться будівництво не на приміщення 1 та 2, а проводиться на окремих ділянках. Собранецька, 16А1 та 16А2. Виконкомом Ужгородської міської ради, як ми дізналися, було виданий дозвіл на будівництво це, але він дійсний тільки протягом 2 років. Крім будівельних норм, забудовник порушив і мирову угоду, яку сусіди уклали у лютому 2012-го. Яке чітко було зазначено, зобов'язується відступити 1 метр шириною між новобудовою, не виконує ніякі ці угоди. Регулярно проводить будівництво, ігнорує це все. Отримала компенсацію від моїх батьків в сумі 50 тисяч гривень, що становило на той час 6250 доларів. І підписалася під те, що вона відступає 1 метр, до нас претензій ніяких немає і дає нам право обслуговувати задню частину нашого будинку. Взяла кошти, а тепер не виконує свою же мирову угоду. Варто додати, Поповичі відстоюють свою позицію у правовому полі. Попри судову тяганину та накладений арешт Ужгородським міськрайонним та адміністративним судами, будівництво триває. Арешт про заборону будівництва за дозволом, виданим 2009 року, номер 880. Не реагує, на виклики поліції не реагує. На охорону не реагує, продовжує далі будуватися. Будувалась 14-го, 15-го, 16-го, 17-го, як уже суд виніс ухвалу про заборону. Будує тут і вдень, і вночі. Будівельна бригада взагалі непонятно звідки, без документів, без спорядження і так далі. Якщо ви можете побачити, тут відсутній паспорт об'єкта, вони нещодавно паспорт об'єкта десь отримали або намалювали самі в рекламній агенції, його спрятали, на якому чітко вказано, що проєкт будується по проєкту 2009 року. Відповідальні особи за це будівництво, яких вже давно немає, вони до цього не несуть. Також варто додати, що забудовник порушив межі суміжної ділянки ще одного сусіда, але це вже інша історія. Головний архітектор Ужгорода прокоментував ситуацію. Далі пряма мова. На сьогоднішній день міська рада не надавала ніякі нові або внесення змін містобудівні, ні умови, ні обмеження, ні дозвільні документи на початок будівництва. Вони керуються документами, які були видані в 2009 році. Але враховуючи, що там є конфлікт між сусідами, один з одним дали суди, і зараз на даний момент де судові тяжби. Також по вулиці Ерделі також збудований будинок, отриманий певний дозвіл, але ще не зданий в експлуатацію. Тобто вони між собою всі питання вирішують через адвокатів. Поповичі запевняють, і надалі відстоюватимуть свої права у суді.